Національна гвардія – це символ відродженої української армії. Дуже важливо, щоб кожен солдат, котрий служить сьогодні в Національній гвардії в Тернополі, мав відчуття свята. Особливо виходячи з того, що саме Національна гвардія – це своєрідне полірегіональне представництво має тут. Тут хлопці служать з Луганщини, з Закарпаття, з Одеси і Криму, і вони тут виконують свій обов'язок захисту вітчизни. Для нас важливо, щоб вони відчуття свята Різдва отримували тут і з цим йшли і надалі. І найважливіше, що ми це робимо традиційно. Мені, наприклад, доводиться вже другий рік підряд тут святкувати з ними Різдво, Йордан. Це ми робимо традиційно з начальниками управлінь, представниками органів державної влади, місцевого самоврядування. І це відчуття свята особливо сьогодні відчутне, коли разом з нашими нацгвардійцями святкують і студенти-медики, яким чудово заколядували і створили комфорт і відчуття свята для наших солдатів.